У залі будинку обласних профспілок «Аншлаг» поляки Хмельницького відзначають 10-літній ювілей своєї організації. Розпочали урочистості з національних пісень, якими порадували наймолодші члени міського осередку. Коротка розповідь про об'єднання, звісно, польською. Нікому з присутніх перекладач не потрібен. Мову, культуру і традиції країни-сусідки присутні опановують змалечку. Існує школа для дітей, існує школа для молоді, в якій, власне, і діти вивчають мову, культуру, традиції, історію, літературу. Діти, молодь, так. Є такі, як то, лекції, можна сказати, так? І дітки собі збираються, вивчають і спілкуються, можна так сказати, бо без цього не може бути. Через 10 років після створення осередку полякам обласного центру є чим пишатися, особливо у царині популяризації польської культури. І не лише в області чи Україні, а й на міжнародному рівні. Є хор. Хор «Мазури» – це старша така вокальна група, можна сказати, яка представляє Хмельниччину, Україну за кордоном. Найчастіше це, звичайно, фестивалі у Польщі, це місто і Пшедбуш, і Краків, а також тут, на Україні. Але власне, представляємо нашу рідну хмельницьку землю. Не секрет, що зацікавлення польською мовою і культурою, особливо серед молоді, останнім часом продиктований можливістю емігрувати до країни-сусідки. Хмельницькі ж поляки запевняють, навчаються і опановують європейський досвід заради розбудови Хмельниччини і України. Бачать Україну розбудованою, міцною європейською державою. Власне, для того і їдуть, можливо, здобувати цей європейський досвід, спілкуватися з такими самими дітками, як вони, з молоддю такою, як вони, щоб сюди привести цей досвід, щоб укріпити цю державу. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.